Разве существует идеология русинского мира? Ну так, ясно, что существует, но согласно автору ідеологія русинського міра ісключає, що дуже важно, територіальну експансію – це зміну границь. Подобно як ідеологія іспаноязичного міра – це франкоязичного міра, то є ідеологія русинського міра, вона в принципі і не прописана десь в спеціальних документах, але вона чувствується. Пропонує автор не забувати ідеологію русинського міра русинів карпатських, бо вони мають більше державотворчі процеси. Їх ідеологія, або ідеологія русинського міра, включає в себе їх добру, ясну історичну пам'ять, хто вони, як злочасно попали силою танків в СССР, як їх тут українські комуністи не тільки розкуркулили, забрали і корови, і землю, і воли, і вози, але й відібрали від русинів, їх викуплених вже до того від мадярів і ще раз від чехів землю. Майно забрали. От вам дорадянська, доукраїнська національність русини і нині заборона в Україні, бо уже давно розкритикували комуністів, казали тоталітарний період, що недобре робили. Но виявилося, якщо русинів били, русинів кидали в тюрми, від русинів забрали землю і ім'я. Це хорошо. Я би хотів, щоб ніколи не забувати людям тим, які деколи скачуть нам в очі, що, мов, ви русини, ви мадяри, ви якісь там шпіони. Ні, ми на своїй землі, ми добре знаємо добру історію. А я би продовжив, як думають дослідники. Однак, пише автор, не забули це русини, зберегли в Закарпатті компактне розселення русинського населення, яке по факту має у більшості сіл до 95% жителів села єдної національності, а в світі такого не є ніде. Та не забули визнане в світі проголошення русинської державності у 18-му році та його реалізацію в рамках Чехословакії. До 46-го року там ми перебували. Не забувають русини свою ідеологію і свою славну русинську мову, свій язик, 1150-літню православну віру та незрівнянну русинську історію мирного державотворення. В Америці наші русини – великі патріоти Америки. Інтересно. На Словакії русини – патріоти Словакії. Як і в Мадярщині, наприклад, у марті цього року, головний редактор газети «Русинов» у Мадярщині, так і називається газета «Русин Вілак», «Русинський мір», був нагороджений президентом Яношем Адером по поданням прем'єра Орбана орденом Золотого Хреста за його діяльність у консолідації і лобіруванні інтересів русинської общини у Мадярщині та за збереження і популяризацію русинської культури у Мадярщині. А ми, русини Закарпаття, без сумніву, також, патріоти вже своєї держави України. Бо 1 грудня 1991 року ми, уєдно з українцями, проголосили незалежну Україну. В смислі проголосила кучка комуністів у Києві, а 1 грудня голосували на референдумі всі ми, українці і русини. Тому Україна не лише українська, або не лише держава для українців, а й для русинів. За другі народи говорять самі за себе. 1 грудня 1991 року жителі Закарпаття, переважно русини, скористалися законом ще УССР про республіканський та місцевий референдум, проголосували іменно 92% з половиною за створення нової, раніше не існувавшої держави незалежна Україна, ставши для України унікальним державотворчим мирним народом поряд з українцями. Але при цьому поклали умову голосами більше 2/3, 78%, у рамках України відновлення чехословацького та українського спеціального самоврядного Закарпаття або по бюлетеню Закарпаття – спеціальна самоврядна територія, як суб'єкт в складі України і яка не входить ні в які інші адміністративно-територіальні утворення. Отже, як виясняється, існує русинська ідеологія русинського міра, але дуже мирного, котрий не має експансії територіальної
і не требує зміна границь.